Щоб розкрити цю жахливу справу, знадобилося 25 років. Студентка американського університету вийшла з вечірки і безслідно зникла. З першого дня розслідування у поліції був підозрюваний, але довести його вину не вдавалося. Лише через кілька десятиліть автор одного подкасту знайшов моторошні подробиці цієї справи, чим привернув увагу мільйонів людей і змусив поліцію знову відновити розслідування. Крістін Деніс Смарт народилася 20 лютого 1977 року у німецькому місті Аугсбург, але ще у дошкільному віці переїхала разом з батьками, братом і сестрою у США. Родина поселилася у містечку Стоктон у сонячній Каліфорнії. Її батьки працювали вчителями для дітей американських військовослужбовців. Закінчивши середню школу Лінкольна у 1996 році, Крістін вступила у Каліфорнійський політехнічний університет. У вільний від навчання час вона працювала рятувальником у рекреаційному центрі на території кампусу. 25 травня того ж року у будинку студентського братства повинна була відбутися вечірка на честь дня народження одного із студентів братства. Крістін планувала відвідати її, але ніхто з друзів не підтримав цю ідею. Тоді вона вирішила піти туди сама. Це була типова американська вечірка. Купа студентів розпивали алкоголь, слухали музику і приємно проводили час. Того вечора Крістін значно переборщила з алкоголем. Їй стало зле, і близько другої ночі вона вирішила піти у свій гуртожиток. Але проблема була в тому, що йти самостійно вона була вже не в змозі. На вулиці її помітили двоє інших студентів – Шеріл Андерсон та Тім Девіс – і вирішили провести дівчину до гуртожитку. Ці двоє також були присутні на тій вечірці. За деякий час до них приєднався ще один хлопець, який також був присутній на вечірці – Пол Флорес. Він запевнив однокурсників, що далі проведе дівчину самостійно, оскільки сам жив неподалік її гуртожитку. Тім мав авто, тому одразу поїхав додому. Шеріл пройшов із Полом ще кілька хвилин і звернув у бік свого дому. З того моменту більше ніхто не бачив Крістін живою. Першу її зникненню не надали належної уваги. Маргарита Кампас, з якою Крістін ділила кімнату у гуртожитку, першою почала переживати, коли дівчина не повернулась. Вона була впевнена, що подруга повинна була прийти вранці після вечірки, чого так і не відбулося. Тривожності надавав також той факт, що всі речі Крістін, в тому числі паспорт, гаманець та банківська картка, залишились у кімнаті. Це означало, що вона навряд могла кудись поїхати просто так. Марго звернулась до поліції кампусу лише через 48 годин після зникнення Крістін. Судячи з усього, дівчина до останнього сподівалась, що з її подругою нічого не сталося, і вона повернеться додому. Однак поліція кампусу не сприйняла заяву дівчини серйозно. То були святкові вихідні, після яких, до того ж, святкували Національний день пам'яті США, присвячений загиблим американським військовим. Місцеві правоохоронці просто вирішили, що Крістін могла поїхати до батьків на канікули. І їх зовсім не бентежив той факт, що всі важливі речі і документи вона залишила у гуртожитку. Окремої уваги вартий один нюанс. Від кампусу до рідного дому Крістін їхати було 7 годин. Занадто велика відстань, аби спонтанно вирішити відправитись у таку подорож без грошей та документів. Тим більш посеред ночі. Через декілька днів поліція кампусу все ж вирішила виконати свою роботу і зателефонувати батькам Крістін. Матір дівчини сказала, що донька давно не гостювала в них і не дзвонила останні кілька днів. Цей дзвінок збентежив жінку, і вони з чоловіком пішли до місцевої поліції. Але і там ніхто не виявив бажання відкрити справу за зникненням. Вони оперували тим, що з моменту зникнення минуло не так багато часу, і студентка могла просто загулятися із друзями. Тому лише на четвертий день зникнення почалися пошуки Крістін Смарт. Спочатку пошуками займалися волонтери, але це не дало ніяких результатів. Першочергово правоохоронці допитали Пола Флореса, хлопця, який повинен був проводити Крістін до дверей гуртожитку, і, ймовірно, був останнім, хто бачив її живою. Він розповів детективам, що вони з дівчиною дійшли до її гуртожитку, після чого попрощалися, і та відправилась додому сама.
Після цього він нібито одразу ліг спати. Але в його розповіді дуже швидко знайшли неточності. Сусіди хлопця по гуртожитку бачили, як він пішов у душ близько 5 ранку. В той час, як за його версією, вони з Крістін розійшлися після 2 ночі. Крім того, в нього був синець під оком і подряпини на колінах. На запитання 3 різних осіб, звідки у нього взялись ці ушкодження, він розповів 3 різні історії. Через все це Пол виглядав надто підозріло, але прямих доказів його причетності не було. З моменту зникнення Крістін Смарт минув майже місяць, і поліція розширила зону пошуків дівчини до її рідного міста. Там місцеві ЗМІ роздули цю справу, посилаючись на схожість історії з епізодом популярного на той час серіалу «Твін Пікс». В новинах навіть згадували псевдоекстрасенсів, які буцімто вже розкрили цю справу. За їх версією, дівчину вбили 2 чоловіків на території кампусу, після чого відвезли тіло до обриву і скинули у воду. Звичайно, для поліції ці свідчення не мали ніякого сенсу. Через рік після зникнення Крістін її батьки подали до суду на Флореса, звинувачуючи його у причетності до зникнення доньки. У 1997 році Пол давав свідчення під присягою і при цьому зміг відповісти лише на одне із поставлених запитань, коли його попросили назвати своє ім'я. У всіх інших випадках він посилався на 5 поправку, яка дозволяє обвинувачуваному не свідчити проти себе. Після цього батьки Пола подали зустрічний позов на родину Крістін за заподіяну моральну шкоду. Проте обидва ці судові позови ні до чого не призвели. У поліції не було потрібних доказів, щоб притягнути Пола Флореса до відповідальності. 25 травня 2002 року, на 6-ту річницю зникнення Крістін, її офіційно визнали мертвою. Приблизно в той самий час у засобах масової інформації поширились чутки, що до зникнення може бути причетний чоловік на ім'я Скотт Пітерсон, якого вже звинувачували у вбивстві іншої жінки. Ці здогадки ґрунтувались лише на тому, що Пітерсон відвідував кампус Каліфорнійського університету одночасно з Крістін. Тому після короткотривалого розслідування поліція виключила його із списку підозрюваних по цій справі. Так минули ще 16 років, і за цей час поліції не вдалося ні на крок приблизитися до розгадки цієї справи. Доки у 2018 році один із жителів Каліфорнії, Кріс Ламберт, не вирішив записати свою серію підкастів, присвячених різним злочинам. На момент зникнення Крістін у 96-му йому було лише 8 років, хоча він добре пам'ятав цю історію з новин. І от через 22 роки він вирішив провести власне розслідування і був шокований тим, як зневажливо працювала поліція весь цей час. В першу чергу Кріс вирішив поговорити з усіма свідками тих подій. Від студентів університету він дізнався, що у Пола Флореса була не найкраща репутація. Він неодноразово чіплявся до дівчат, але офіційних скарг ніхто не подавав. Після цього Кріс проаналізував дії слідчих і дійшов висновку, що ті припустилися ряду критичних помилок. Детективи прийшли у будинок Флореса лише після 2 місяців з моменту зникнення Крістін. Враховуючи, що Пол тоді жив з батьками, поліція повинна була одразу обшукати помешкання. А коли це нарешті відбулося, обшук було проведено вкрай недосконало. Детективи не задіяли ні криміналістів, ні пошукових собак, навчених відчувати трупний запах. Без цього обшук виявився, по суті, безкорисним. Вони також не оглянули 2 автомобілі родини Флоресів, на одній з яких Пол міг відвезти тіло Крістін з території кампусу у будинок батька. Через кілька місяців після візиту поліції одне з тих авто було продане, а інше начебто викрали. В будинок матері Пола поліція взагалі не приходила, хоча там весь цей час знаходилась важлива зачіпка. Кріс Ламберт з'ясував, що через 4 місяці після зникнення Крістін жінка на ім'я Мері Лесітер орендувала цей будинок. В одній з кімнат вона знайшла сережку, вкрай схожу на прикрасу, яка була на Крістін у ніч її зникнення. Крім того, ці ж самі прикраси були на фото, розміщеному в той час по всьому кампусу. Мері помітила цей збіг і віднесла знахідку до поліції. І що б ви думали?
Поліція спочатку відмовилась вносити сережку як доказ до справи, а пізніше і взагалі загубили її. Але те, що з'ясував Кріс далі, взагалі шокує. Двір будинку матері Пола завжди був залитий бетоном. Однак приблизно в той час, коли зникла Крістін, там вирізали частину бетону, де невдовзі з'явилася клумба. Це вже повинно було здатися дивним, але далі цікавіше. Мері Лесітер, яка орендувала цей будинок, розповіла Крісу по-справжньому моторошний факт. Певний час щодня, о 4:20 ранку та о 4:20 дня, вона чула дзвінок, схожий на будильник електронного наручного годинника. Звук йшов прямо з тієї самої клумби на задньому дворі будинку. Одного дня цей звук зник. Можливо, просто сіла батарейка, а можливо, годинник викопали і перемістили. Кріс Ламберт пішов з цією історією до матері Крістін. Почувши розповідь про будильник, жінка заклякла від шоку і якийсь час не могла сказати ні слова. Далі вона розповіла, що її донька завжди ставила нагадування о 4:20 ранку, оскільки щодня мала бути на роботі о 5:00 в рекреаційному центрі кампусу. Коли 2019 року подкаст Ламберта вийшов у ефір, його прослухали більше 6 мільйонів слухачів. Спільнота була шокована бездіяльністю та безвідповідальністю поліції, що дозволило вбивці спокійно жити на волі всі ці роки. Нові зачіпки, розкриті Крісом, лише підсилили обурення. В результаті департамент поліції вирішив відновити цю справу. І лише цього разу, більше 20 років по тому, вони зробили свою роботу як слід. Було проведено ґрунтовний обшук у 4 місцях, включаючи будинок Флореса. Спершу поліція оголосила про знайдення доказів, в яких зацікавлене слідство. Однак 29 січня 2020 року правоохоронці оголосили, що 2 автомобілі Пола було вилучено в якості потенційних доказів. Зрештою, стало відомо, що вони нарешті розкопали ту саму клумбу на подвір'ї будинку матері Пола. Але тіла Крістін Смарт там не знайшли. Однак правоохоронці зазначили, що там справді було виявлено сліди розкладання людської плоті. 11 лютого 2021 року Пола Флореса було офіційно заарештовано. От тільки причиною цьому стало не звинувачення у вбивстві Крістін, а незаконне володіння незареєстрованою зброєю. 15 березня суд видав ордер на обшук будинку батька Пола, Рубена Флореса, а 13 квітня обох заарештували по справі про зникнення Крістін. Суд висунув звинувачення у вбивстві по відношенню до Пола, а батька звинуватили у пособництві. За версією слідства, після тієї вечірки, коли Пол і Крістін залишились наодинці, Пол почав чіплятися до дівчини. Але та йому відмовила. Між ними зав'язалась бійка, що могло пояснити, звідки у хлопця з'явились подряпини і синець під оком. В результаті Пол, ймовірно, убив дівчину, після чого відвіз тіло на машині до будинку. Далі вони з батьком закопали тіло на задньому дворі матері Пола і замаскували те місце під клумбу. Через деякий час вони могли викопати останки і перемістити їх в невідоме місце, щоб запобігти знахідці правоохоронцями. У вересні 2021 року справу передали до суду. Батько та син не визнали себе винними. Через це судовий процес значно затягнувся. Однак все свідчило про те, що з таким переліком доказів у них навряд вийде уникнути покарання навіть після стількох років. Наступна частина засідання повинна була відбутися 25 квітня 2022 року. Однак за запитом адвокатів Флореса справу було перенесено до округу Монтерей. Клопотання було погоджено суддею округу 30 березня 2022. Протягом літа було відібрано присяжних серед 1500 кандидатів. Сторони захисту і обвинувачень виступили із вступними аргументами і клопотаннями. Кріс Ламберт тим часом продовжував активно освітлювати хід судового процесу у своїх подкастах і випускав епізоди щотижня. І нарешті, 18 жовтня 2022 року, суд присяжних визнав Пола Флореса винним у вбивстві першого ступеня. Тепер йому загрожує від 25 років до довічного ув'язнення. Зачитування вироку призначено на грудень поточного року.
Що стосується його батька, який за версією слідства допоміг поховати тіло, а згодом і перемістити останки, поки що його вину не доведено. Але прокурор округу запевнив, що цю справу не закрито і пошуки останків продовжаться. Батьки Крістін Смарт публічно висловили Крісу Ламберту і мільйону небайдужих людей свою подяку, адже подкаст і розслідування, яке провів Кріс, зробили неймовірний внесок у розкриття цієї справи і допомогли слідчим покарати винних. Зникнення Крістін також призвело до ухвалення закону про безпеку кампуса, названого її ім'ям, який вимагає, щоб усі державні коледжі та фінансовані державою навчальні заклади в Каліфорнії укладали угоди з місцевими поліцейськими управліннями щодо випадків, пов'язаних із насильством щодо студентів. Законопроект був одноголосно прийнятий законодавчими зборами штату Каліфорнія та підписаний губернатором Пітом Вілсоном. Пишіть у коментарях, який вирок, на вашу думку, повинні винести присяжні. І обов'язково підписуйтесь на канал. Дякую за перегляд!